Так, тест. Чи є звук? Чи все добре? Тест. Так, звук є. Значить, можемо розпочинати. Так, усім привіт, друзі. Починаємо нову серію, чи чергу серій. Сезон новий і нова гра Come Deliverance. Середньовіччя, 14 століття. Чи 15 десь так, десь в тих районах. Це є Священна Римська імперія. Район сучасний, напевно, Чехії, Австрії, от тих країв. От, і ми будемо проходити кампанію. Сьогодні перша серія, тому всім, хто буде приходити, буду радий. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, дизлайки, коменти, люба активність на каналі. Буду тільки радий. Хочеться, щоб канал трошки розвивався. Не швидко, повільно, але впевнено. Так, хотілося б такого. Отже, починаємо. Так, я вже попередньо запускав ігру, щоб попробувати потестити. До речі, в мене обновка на відеокарта GTX 1660 на попередній GTS 450 я собі не міг Kingdom Come грати. Kingdom Come. Так, треба трошки музику скрутити. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen. От. А на цій 1660 все самольот на високих розширеннях, високій якості відео, нормально. Я пробував вже все good. Значить ми починаємо з вами нову ігру. Так, це що за лінії, господі боже. Якої лінії, нова гра. Так. Обичний режим. War Horse. Компанія, що цю ігру створила. Бойовий кінь. Так, початок 15 віку, століття, були тяжкими часами для Священної Римської імперії, ще недавно процвітавши при імператорі Карлі IV, тепер вже на багатському троні якийсь новий чувак, а також свого, так, який розстроїв всіх, кого можна було, свого зводного брата. Так, я не встигаю того всього читати і перекладати. Ну, факт того, виводиться мінімальна історія, що почались тяжкі часи в Римській імперії. А яка картинка гарна. Дуже гарна картинка. Красота, заставочка пішла. Рицарі. Шляхта їде, шляхта. Дворяни. God bless. Same to you. Today's a Це scorch. мати нашого героя. А наш герой це син коваля. В містечку біля срібних копалень. Well, husband, Пепперна. how goes it? Good. Пепперна скаліця I якось should так get it називається. finished today. Це батько Where on нашого earth is героя. Henry? А наш I герой need him to run some Генрі. errands. Хоча тут He was still переклали чому sleeping when I інтро. went Не out. знаю, чому інтро. At this hour? Blue-blooded idler. Well, it looks like he was out all evening. Це Drinking like розмови a батьків lord. нашого героя. Розгільдяйше той. Go Підліток. and get the lazy bones up then. І от ти що, Quick старий? clout round the ear should do it. Mm-hmm.
Henry! Get up now. There's work to be done. Mother. Get up or I'll come get you up, you slugabed. Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. Wait, what's this? Have you been... Oh, Henry. How many times have I told you about fighting? Oh, it's nothing. It's just a scratch. You've been at that sword play again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it. Oh, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself is all. Well, just don't come crying to me if you really do get hurt. Now get up, you rogue. Шалопай. Так, зараз, напевно, вже дадуть трохи побавитися. Хватить кіно дивитися. Поки підгружаємося. A fine state you're in this morning. What on earth did you get up to last night? Нічого. Nothing much. Well, I hope you didn't fill your head with Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. Ага. Так, а що попередньо не вибирав, мав вибирати щось. Ага, так. Ага, я відповім, і від того буде залежати моя розкачка мого героя, да? Виносливість. I was with Bianca. Do you want a blow-by-blow account of everything we did? З копітами What's воно this, an трохи росте. interrogation? All right. Sorry, son. It's just that I worry about you. Thanks, Ma, but I'm not 4 years old. I know, Да, замітно, Hal. здоровий мужик вже. You've grown up in front of my eyes. It's hard to get used to it. Так, мои друзья не заходили, я голоден, папа на меня... Так, мої друзі не заходили, я голодний. Тато на мене сердиться, тобі допомогти і закінчити розмову. Так, ваш персонаж і його особливості поділяються характеристиками, навиками, вмінням, котрі ви знайдете на вкладці ігрока Z. Ага, загальний рівень, сила, ловкость, живучість, красноречие. Угу. Тут обаяние, видимость, заметность, шум, скорость. Ага. Енергія, їсти треба. Змучуєшся і рівень здоров'я. Ага, значить тут можна піднімати сила, напевно, скільки сильно лупиш, живучість, що живучість дає? А ну. Нема ніякого. О. Ага, і тут ще під тим є всякі штуки, да? Ти собі вибираєш, що? А? Чи що, я щось не розумію, тут плюсики. Окей, тут сведення пише. Є. Так, ви зможете носити на 25 фунтів більше. Мінімум уровень 12. Так, чекай, що я закрив. Загальний рівень. Скейтбургер. Коротше, ми щось з цим розберемося. Подивитися. Оп. Бій. Навики. Так, треба це виключити. Ага. Ефекти. Голодний. Репутація в скалі це 100. Статистика. Общі схватки. Преступлення. Характер. Угу. Ігрок, питомця, журнал, карта. Яка карта прикольна. Угу. Точка А йде до свого батька, точка Б візьми урок на мечах. Так, і що на мені, да? Ключки від дверей, ключки сундука, якісь шмотки. Зброї нема, доспехи, зараз і шмотки. Це ясно.
Так, ключики. Все зрозуміло. Так, ми голодні. Треба поїсти щось. Так, поїсти із котілка. Давай, поїж. О, пропав значок біля життя, що? Сир є. Можна взяти. Потім поїм. Окей. Опа, підфрізує. А чо? Так, вже все нормально. Це щось з місцями. О, яблучко. Яблуко теж заберемо. Я такий чувак, що я все збираю. Потім, якщо що, можна повикидати. Мішочок. Рогалики. Мені ж казали, що їда на столі. Так, можна сісти, да? Опа. Так, ми сіли. Сума. Стати. Ладно. Треба звідси. Так, о, є сундук. У сундуку. Гвозді для Терези, отвар із календули, пов'язки і спасительний шнапс. Я все забираю. О, тим спасительним шнапсом, до речі, сейвишся тут. Це я заходив пробувати. Так, які маємо тут налаштування, що так підвисає? Високі. А що підвисає? Дивно, зараз. Розширені настройки, качество фізики. Напевно, треба ці розмивання. Розмиття движення повний. Камера виключити. Розмивання в руках. Так, зараз віддуплиться. Чи не помогло? О, нафіга це розмивання в русі? О! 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 Супер! Тепер можна йти. Окей. Так, тут дрова якісь. Тут що? О, комора, да? О, відкрить морква. Можна, коротше, їсти варити, брати. Продукти. То диви, повну комору мають. Ага, скритий замок. Красти, коротше, ясно. В себе красти ми не будемо. Так, комора. Ладно, виходимо. Відкривай хату. Так, компас покаже вам, куди потрібно йти. Так, на компасі бачу. Так, північний захід. Так. От є. Поговорити з батьком. At least you're up, that's a start. Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzik, and I need your help. With what? I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Kunesh, that drunkard. That'll be fun. Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure he'll be happy to hear it. Is that all? Not quite. The Chamberlain at the castle has the crossguard for Sir Radzik's sword, which I had engraved in Sasau. You want me to go and pick it up? All right. Money, charcoal, crossguard. Got it. And ale. Stop off at the tavern on your way home. I know you'll be going there anyway to see that girl of yours. But make sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Her name is Bianca. Right, so make sure Bianca draws me a nice cool one. Run along now, work won't wait. Півка папаша захотів. Отак. Так, купити мішок для на ринку. Получити долг з якогось там чувака.
Пиво принести і ту хрестовину на меч взяти, да? Так, окей, добре, чекай, я десь там бачив, у нас там були получити щось там. Кодекс, ні, кодекс, ой боже, тут всякі куча штук. Побочний, неожиданний гость. Ні, неожиданний гость, побочний, просто є заняття. Що, нема? У мене ж було Б взяти урок по цьому, бо якраз в хаті ще. Блін. Дивно. Дивно. Окей. Просто карту. От є. Так, це долг, хрестовина, мішок вугілля, пиво в корчмі. Б тут. О, урок на мечах. Цей урок на мечах хотів взяти спочатку, ні? Цікаво ж, як тут бити це. Так, спочатку, а потім буду доручення фета робити. Ага, жовтий. Так, ти знав, де є углежок. Окей. Так, на стрімі, поки я стріма не вробив, то не провисало, а коли стрім веду, все рівно є провисання. Ого. Серйозно. Хоча вон підгрузилось село і вже вроді норм. Так, Б. Б. А, Б бачу. От є. Hey, Pip! Do you want to learn something? No, I don't think so. Фехтмейстер Бейк. Have you recovered from yesterday's great wound? That was nothing. Except Mother noticed and had a word or two to say about it. No mother's happy when a son starts to take an interest in swords. Where there's weapons, there's death. The question is, what do you want? I don't want to rot in this hole forever. I feel like I don't belong here. I want to live and see the world. The world's a dangerous place and I need to know how to protect myself. Правильно думаєш. Spoken like a man. And as it happens, today's your last chance. I have to leave. So, are you ready to get stuck in? Нет, еще начнем. Yes. Alright, I wait on the ground by the sheepfold as usual. Угу, у нас ще заникане місце є яке. Окей, топай. Я поки йду, що, куди я йду? Так, корчму останню чергу, він хотів пиво, щоб воно було зимне. Чи ти купити цей? Ні, купити треба вибити долг. Борг з того кунеша цілого, а тоді вже йти, значить це. Значить це, де у нас це? Це у нас на північному заході. Окей. Пішли. Північний захід. Де його халупа? О, кунеш. Є, God be чувак, with you, пішли. Kunesh. What do you want? Так, батько прислав мене за грошима. За грошами. Я бачу, я вам закриваю діалогові вікна. Так, зараз я себе перекину. Чуть-чуть вище тоді треба, да? Що таке? Чого не бере? О! Взяв то, що треба. Отак мене десь підняти. І я тоді нікого не буду закривати нікому, да? Так буде добре. І є така штука, да? Так, тут трансляція є. Можна назвати так. Це так початок. Кома. Потім розберемося далі. Що ще дописувати? Походу будемо дописувати назву місії, які будуть в цьому куску. Так, батько прислав мене My за father грошима. sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails. I've got nothing. Clear off. Угу. Заплати хоча б за інструменти, плати, або получиш I зараз. knew you'd be trouble. Father says if you don't pay up, he'll come here himself and hammer those nails into your hairy ass. I'd like to see him try. Fuck off, you bastard, Fuck or off, your bastard. old man will be pulling those nails out of you. Ага. Окей. Так, деколи може сила
убіждення по-українськи. Переконання, щоб досягнути своїх цілей. Коли говорите з людьми, часто ви можете говорити такі враження, які ви хочете на них покласти. Я зрозумів. Так, рівень красномовності, харизма і сила. Ага, це типу, якщо ти можеш силу натиснути, так, гроші. І сума, з якою ви маєте заплатити, і сравняння репутації ви і опонента. Ага. Ясно, я зрозумів. Добре. Дальше. Тогда нужно платить. Так, в мене красноречие 2, а в нього непонятно. Ну, давай попробуємо. Look, I know things aren't easy. Your wife ran off, booze is dear these days, and you're as much use as a square wheel. It's no wonder you're short of coin. But a debt's a debt, and I can't leave here without something. Дипломат. You son of a А, whore. ніхіра. How dare you speak to me like that? Didn't your thieving father teach you any manners? Ага, був No? не пив, так? Well, I'll teach you then. Окей, Bye. окей. Так. Хук. Сильний повільний удар кулаком в голову. Хук правою мишкою, сильний повільний удар кулаком в голову. Копнути F. Tab захопити. Лівий Shift зняти. І Y блок. Так, противник, мої рани, так, витривалість і здоров'я. Нічого нового. Ти вона. No kurwa. Ще курва. О! Так, тихо, включив. Копни його, копни його. Так, що я все пропускаю. God! О, прилетіло мені. Ступай своей матери, он тебя залутает. Так, мне походу натускал. You had it coming, you pup. And your old man can fuck off too. Я мене дубаса в рот. Окей. Ну то пограбуємо. Так. Воровство. Хороший промисел. Опа. Тихо. What do you want? You have no business here. Все, я поняв, вже йду. Я пошутив. Mother of God! Кудись все рівно звалить з цієї хати. Коник. Так, це. Ну, можна думати. Там сидить в хаті. Я пошутив, я переплутав хату. Сорі.
Все, я валю звідси. Блін, давай свалю з хати, чорт. Чого ти там сидиш? Ага, не бачив тебе, да? Прикольно. Каже, нічого, Бог знає, що я Is тебе. someone there? Нікого нема тут. І причулося. Що, у нього тут нічого немає? What the hell was that? Who are you? What do you want here? Stop it or I'll call a guard. Окей, все, я пішов. Ага, у нього там ящик є. Звісно, тупо так в хаті чи влазити, він такий, я зараз викличу охорону, де. Короче, ладно. А що пише в моєму самому завданні? Так, журнал. Всі. Так, не обязательно продвинуться забрать у Канеша. Шоколя, возьми урок баночек. Пиво не обязательно ступай к своей матери. Она тебя залатает. Та не піде, я на що на мені? Я все рівно в нього стирю зараз, то що мені треба. Я тільки з хати вийде, чорт. Так, все рівно посідає, коли стрімиш, воно бляха зжирає нормально. Значить... Так. Попробуємо зараз. О, пішов. Давайте. A locked chest. I'll need a lockpick to get into that. Fritz might have one. Там до когось його кента видно і це. Так поїсти можна. Халява нормально. Так, закрити двері за собою. Так, хто там має мати ті відмичку? Так, Фріца відмичку, а де він є? Бог його знає. F, вон є F. Якийсь F. Ти хто кунеш? Ma? Ma! Oh, now, stop. Ну, що таке, я пропустив діалог. Не треба. There you are, good as new. You ought to learn to do that yourself. Thanks, Ma. Так, мене залатали, да? Так, ось жох.
Поток. Топор я вже забрав. Урок бою на мечах. Хрестовина. А де я маю того свого фріцика шукати? Нічого, нема відмічено чи що? Я ж не розумію, не обов'язково візьмі. А я хочу навчитися відмічкою користуватися, це ж прикольно. Скривати замки в РПГшці. У фріцика. А де того фріцика шукати довбаного? God be with you, Henry. Ти не фріцик? Ні. Бляха, де ще шукати? Може в таверні сидить алкоголік, він клятий. Ігрок якийсь. То що? Це таверна. You can't be serious, Dodge. Insulting our king. What insult? I say only the truth. Sigismund has done only what he had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Kuttenberg. Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate as king because your Wenceslas would not go to their deeds even. German counts. Traitors. Now even the God Pope be with you, is Henry. opposed to your king. I'm with you, Matthew. So are such lords What's as going on here? Rosenberg, Deutsch is spouting shit. Austrian Dukes What? Albrecht, and Just Wilhelm listen and you'll hear for are yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. What do I care about the Austrians? And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true, though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Radzik is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he would have you whipped like a dog. Your Diet will soon have nothing left to rule. Jobst had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund And don't forget about Kuttenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Yes, but Goodman Deutsch, this is pointless. Let us talk of more pleasant things. My words exactly. Deutsch has gone too far. Wenceslas is our rightful king. Deutsch is an idiot. But what can you do? I might have an idea. Deutsch deserves to be taught a lesson. Doesn't he, Fritz? You're too right, Matthew. You should give him a proper hiding. Are you mad? Do you want to end up in the pillory? Don't listen to Fritz. I've got a better Фріцик, idea. це ж треба. Deutsch was Мені talking відмічку such дати. shit. It made me think of that huge parliament. You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But throwing some tears will do. What do you say, Henry? But I was going to get ale for father and a few other things. We're finishing Sir Radzig's sword. Come on. Throwing a few handfuls of manure is not going to take all day. And it's our duty to defend the honor of our king. So, how? Are you with us? Так, я зроблю, ви мені поможете. Отак. Alright, I'll do it. But then you have to give me a hand with something. What do you need? Krunesh owes money to father and doesn't want to pay. I tried talking to him, but he wouldn't listen. I need more than... No problem. We'll back you up. Just as soon as we're done, plus... I'll be happy to sort out that drunken up. Alright. Let's go while Deutsch is still sitting safe. Окей, пішли говно кидати в хату. Серйозна справа. Ну, просідає, що ж це фігня така, га? Good day, Henry. Так, говорити з друзями план атаки. So are we doing this or not? Wait.
We have to check that the coast is clear. Why? The Deutsch is in the tavern. But maybe you noticed after all these years that he has a wife and a son. And that's a problem? Aye, it is. Тупий Henry, валянок. you gotta lure her away somehow. Why me? Because you're the clever one. Yeah. Окей. What do you want, lad? I just went by the tavern and your husband was in there talking nonsense. What sort of nonsense? Well, he kept saying that Sigismund was right and King... God almighty, the fool. Next, He might have mentioned the popes too. thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. Де свого алкаша вибере? По этомсти немцу. Репутация піднялась. What are you waiting for, soldier? Fire the trebuchet! For king and country! For king and country, my ass. This is all good, clean, fun. Nearly as good as having that traitor in the pillory. Nearly. Now that would be sweet. That's for Sigismund! Woohoo! Eat shit, Deutsches. You bastards! What the fuck do you think you're doing? Hey, Hans, can't you see? We're decorating your house for you. It's like your old man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. We're just doing what we have to do. Horse Hans! I'll make those smiles off your faces! Oh, I'd like to see you try. What are you doing here, Zbigniew? Hanging out with this boxy Deutscher? Maybe you'd like to try out the latest German fashion. Fucker! I'll make you pay for that. Факер, пишіть курва. Так, драка. На тобі. На тобі ще раз. На. Ногою тобі. Ще ногою. Ой-йо. Так, дай відпочити. Так, якось треба розібратися срочно з драками. Take that! О, прямо йому залетів. Той приліг, так? Так, десь сюди. Курва, каже. Бам! Бам! Ногою. А ну. Stop right now! The catch pole is on his way! Damn! Let's go! Run, you cowards! Щас не саме слово. Так, зустрітися біля дому Канеш. З друзями. Так, мені фріцик мав би дати відмичку. Ану. Давай, стань. О. Listen, there's this locked chest I need to get into. Really? An only stray no. It's just that someone has something that doesn't belong to him, and I want to... If you say so. It's not skin off my nose. Yeah, never heard. Є відмичечки, добре. Зараз ми підемо вскриємо той сундучок. Того алкаша.
Так мало витривалості. Трошки пробігся, а що буде, якщо я яких там зброю вдіну? Блін, що ж таке? Так, ой, туди. Маленькі. Rags, fabric, brocade, satin. You'll find it all here. Have a look at these cucumbers. They'll stay firm all winter. Buy them before... Так, подивимося, де алкаш. Ой, раз пішов за хату, супер. Відразу в хату ламанемося. Скритий замок. Як? Так, указати. Так, помощь Е. Так, що робити? Від замок вас новить хоча б одна адміністрація. Що значить? Від замок державы стоит против замка. Появится все разы парламента и знаете, если даже свою отмычку. Так, ладно, разберемся по ходу. Jesus, I see a thief. Кто там? Ё-моё, иди сюда, старый хер. What the hell are you doing? Ой-ой-ой. Don't move a finger. Ой-ой-ой. What's the matter? Come on. Ляха-муха, тікай! Come here, lily liver. You get what for. Fucking hell. Хто я намутив? Так, здаюсь, все, здаюсь. Someone reported you were picking... Well, you won't forget this in a hurry, because it'll... Так. You're making a serious... My heart... Тікай! Come here, lily... Now, now. I'll slaughter you. You're dead. Я мав від нього втікнути, я ж без зброї. Ладно, треба загружатися. Так, місць німців.
кінець німцю, давай. Загрузишся. Бо то якийсь капець. Угу. Ясно, понятно. Так. Я теж бачу, він просто продовжує дупати там. А звідси, ноги. Ой, ей, ти махаєш, дурень. Ще мені вмастив. Все, приляж. Тисни. Та де тебе, блін. What are you doing? For God's sake! Stop right now! The catch pole is on his way! Damn. Damn! Let's go! Окей, чекай. Run, you cowards! Так, стій, засранець, мені треба відмички взяти. Listen, there's this. It's just. Давай, 4 відмички є, супер. Все, поперли, будемо пробувати знову скривати замок. І ми перед тим сейванемося тепер. Там F5. Не канає, да? Ага, у нас там є той шнапс. Але я зараз його вип'ю, буду п'яний. Блін. Ты умылся в воде как смог. Ну окей. Зато чистый. What will it be today? God save Henry. Блін, як ж цією відмичкою користуватися, а? Так, то десь іде дурінь. В хату, напевно. Так, його там ззаді сарая, певно, чекають, да? Ні, ще нікого нема. Він дронос. А, ні, є. Я думав, в нього вже якісь там проблеми. І що ти будеш робити? Будеш складати дрова, да? Так, давай. Назад. Попробуємо. Що він робить? Ну, щось перескладає з пустого в порожнє, так? Так, наскладав. І що? Зараз піду до хати, так? Окей. А потім? Потім він кудись піде. Не будеш він в хаті сидіти вічно. Хм-хм-хм. What the hell? Я так забіг глянути, що пристав. Виходь з хати, кажу. Чи то легше відвести його до своїх кінців, хай його відтарять. А я ще встигну потренуватися. Що, ти йдеш кудись чи ні? Бить топор. Нема топора, я топор вкрав. Що, ти будеш з хати виходити, чи таки будеш не сидіти, дурінь? Ти став в дверях. Виходь! Ага, він типа
сів в хаті. Так, як же його витягнути з тієї хати, а? Коники. Коники, цоники. Сидить там. Hey, who's there? Я тут. Воно ходи на двір. One beating wasn't enough. But you still owe my father. You'll get nothing from me. Tell that to... I'm telling you, lay one finger on me and I'll have you. What are you up to here? Get out of here or I'll call the guards on you. Блін, як я маю його тут затягнути? What was that noise? Ладно, йду до тих своїх кінців схочу, може вони щось підкажуть. Я ж не хочу тут сидіти дежурити його. Поки той дурень там на цей... насидиться в тій своїй халупі. О. Well, we sorted that Deutsch out. That old bastard didn't stand a... True, but I'm worried that fucker Hans will snitch on us. Well, let him. Then I'll snitch on him. And anyway... Good point. It's not as if anyone really likes... Anyway, nice... Ага, я типа відмазався від своєї допомоги. Ну йду ще раз подивлюся, якщо його нема в хаті, попробую вскривати. Якщо є... Ку-ку. Є хтось вдома? Нема нікого. Йду я вскривати скоренько. Ага. Отак, ясно, все, я понял. Так, хату ми вскрили. Закривай. Ляха, не з тої сторони. Відкривай. Закривай. Отак. Так, є. То ми стерли. Молодець. Так, замок ми вскрили. Хорошо. Що в нас далі по плану? Фігня. Урок боя. Купити вугля. Може виміняю в когось. А ну йду попробую. God be with you, Henry. God be with you. Так, здоров, здоров. God be with you. Давай. Так, мені потрібно вугілля. Все, 50 днів. Один. Корзина. А скільки мені того вугілля потрібно? Скільки прийняти? У мене грошей взагалі нема. Додати щось можна. Цвяхи, молоток і сокира. Так, що? Продажа, покупка 5,205. Я получу 4,7. Купити вугілля. Багато. 20 до години. Блін, а що? Ні, та я не хотів 40, блін. Ясно, я поняв. О, один вугілля лишити. Ай.
листівку. Can we do something about... Aye? Ще й подарувати мене, що лежать. Я зрозумів. Добре. Ти получиш. Так, мені треба в ту сторону. Ну так от хоча б. Добре. Давай так. Satisfied? We're getting there. Just drop the price a bit. Ага, ще трошки скинути. Так? Ну добре, на п'ятерці зійдемося. See now, I knew we'd... О, ага, мені треба 10, йома. Have you lost your mind? Ой, я не то нажав, сорі. God be with you. Вілля треба 10. Значить, тепер треба 9. Так. Красиво. Поторгуватися. Let's talk about the... Naturally. Так, що я тобі маю? 4,5 заплатити, так? А я хочу заплатити 4. What do you say to this? I'd almost shake on that. Ще. Окей, 1. Finally. О, є. Є, так? Купили. Купили, так? Гроші, що в мене 0,9. Гроша є ще. Угу. Так, ну які штуки би продавав. Пов'язки. Так, що мені лишилось? Пиво купити, так? Ага, ще за тою хрестовиною сходити треба в замок. По хрестовину спочатку. Пиво в кінці самому. Так, все, тихо, змучився, я бачу, змучився. Чуваки, дайте пройти. I'll be with you. I'm with you, Henry. How are you? Father sent me. We're forging a sword for Sir Radzig, and the Chamberlain has... Right. They're here. The Chamberlain gave them to us for you. We looked them over. I can't wait to see the sword. Just make sure you don't botch it. When did I ever botch anything? Where shall I start? Right away, your lordship. Magnificent. Shame I can't keep the sword for myself. Well, Godspeed. See you later in... You certainly will. Так, хрестовину я маю, тепер ще за пивом треба збігати. Все, можна вертатися. А, ні, ще цей. Урок мечі, воно на мечах треба сходити. Де воно є? Це є Б. Окей, на Б йду. Навчуся махати мечом. Буду крутий пацик. Так, напівперек, полями, городами. Що ж так провисає, а? А, от і є. So, Так, давай. good. And since today's the last time we'll be seeing each other. Давай, я тобі покажу, що я не вмію. Very well. Let's start with the basics. Keep moving. Your life depends on it. Угу. Буду вибиратися, яку я сторону б'ю. Так, вы можете перемещаться вокруг него с помощью F и V. Ага. Принять конфликт в бое время с помощью... Ага, блок. Я понял, добре. Alright. Now try to hit me. You have to put your weight into your attack. If you just fiddle around, you'll get nowhere. Try slashing from different sides. Unpredictability is the key. Never repeat yourself. Окей. Давай. Так, роби щил. На. Nice. Перекинь дальше. Ага, 5 раз. Very good. Now you're getting it. Good. Nice. The point of the blade is for stabbing. Try it a few times. Що? Колющий удар. Good. Once again.
All right. Ага, правильно там колющі є. Now you're getting it. Good, good. Let's try something else. One strike I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow, follow it with another. Good. Once again. Not bad. Again. Fine. Так, сорі, мушу зробити паузу. Оп. Enough. I don't know about you, but I'm tired and thirsty. Remember though, train hard. No one becomes a master swordsman overnight. You have to work and work. And the main thing is to use what you learn real. Корови мукають. Так, народ, ладно, мушу обривати.
Так, зберегти. Зберігся. Все. Закругляємося. Все, всім дякую, хто приходив на стрім. Будемо на поки що закінчувати. А сьогодні, я думаю, пізніше, десь ближче до ночі продовжимо. Все, всім, хто буде приходити, лайк, дізлайк, комент, люба активність буде тільки рада. І обов'язково підписка на канал. Хочете, щоб канал ріс. Все, всім па-па, до вечора.